Вітаю з вами телеканал «Відкрити». У студії працює Марія Трибушенко. І про події вівторка далі у випуску. Численні осколкові поранення, важка черепно-мозкова травма та гематома. У лікарні Мечникова рятують бійця. Поряд з ним розірвався снаряд. Збирають четвертаки і допомагають покинутим малюкам. У Дніпрі на фініші благодійна акція «Диво, це так просто». Плюс один мурал. Замість сірої стіни газового пункту на проспекті Пушкіна, перехожих тепер зустрічає стінописи з соціальним меседжем. 13 команд із 5 міст. У Дніпрі завершився фінальний етап дитячої ліги дзюдо. І про це та інше більш детально. Майже тиждень між життям та смертю. У лікарні імені Мечникова рятують бійця, пораненого у Красногорівці на Донеччині. 41-річного Валерія – мінно-вибухова травма. Снаряд розірвався в кількох метрах від його окопу. Чоловіка посікло численними осколками, які на шматки розтрощили лівостегнову кістку. А найбільший уламок спричинив внутрішньочерепний крововилив і травматичний шок. Поранений втратив багато крові, але військові медики стабілізували його стан і непритомного направили гвинтокрилом до Дніпра. Операція на мозку тривала понад 2 години. Медики розказують, Валерій хотів провести Новий рік з дружиною та донькою вдома у Красногорівці. Проте війна скоригувала плани. У Мечникова в прогнозах обережні. Велика гематома. Довго думали, як підійти до неї, але зробили трепанацію. І операція вдалась. Не часто буває, коли на голові при таких пораненнях людина виживає. З реанімації поки не ризикнули його приводити далі відділення, тому що є ще порушення, які треба контролювати кожну хвилину. Зараз він одужує, але ще довгий час йому прийдеться лікуватися у Мечникова, потім реабілітація. І дай Боже, щоб через півроку він зміг самостійно ходити, їсти і так далі. Важкий боєць. Так що лікарня Мечникова робить все можливе, щоб він вернувся додому, в сім'ю. Віддати непотрібне та врятувати життя. У Дніпрі на фініші благодійна акція «Диво, це так просто». Протягом місяця дніпряни збирали монети номіналом 25 копійок, які вже рік вилучені з обігу, аби допомогти покинутим малюкам. Спершу копійки обміняють у банку, далі закуплять необхідні речі та ліки для немовлят і передадуть до міської лікарні імені Руднєва. Охочі взяти участь можуть до 15 грудня, мають зробити свій внесок і принести монети до молодіжної ради Дніпра на вулиці Набережна Перемоги, 5. До акції добра долучилися і студенти ДНУ. Вирішили зібрати їх з усіх корпусів, гуртожитків студентів ДНУ, так, і ми організували старост, і до яких студенти мали зносити ці копійки, тому що студенти могли вже знати, думати, що вони не будуть використані, так, викидати їх просто, але вони ще знайшли якби своє друге дихання і можуть допомогти дітям. Кількість монет просто вражає, і не тільки студенти долучилися, але й учні шкіл Дніпра. Щодня безліч дзвінків, як приїхати, як привезти, приїдьте, заберіть, бо їх дуже багато, ці монети. Збирали всі разом, приносили різні монети, не тільки 25 копійок, перепитували, чи можна інші монети. Пожовтіло. Від 7 грудня Дніпропетровщина у жовтій карантинній зоні, бо ситуація з ковід покращується. Нових заражених в регіоні 183, водночас долали хворобу 2140 людей, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Динаміка за останні 2 тижні складає мінус 44%. Всього активних хворих у нас зараз на ковід понад 14 тисяч. В стаціонарі лікуються 2121 хворий, амбулаторно майже 12 тисяч. Стабілізація з захворюваністю спостерігається в інших областях. Відтак, третина регіонів із червоної зони під небезпеки перейшли до жовтої. Там зараз 14 з 25 територій країни. У помаранчевій зоні лише Полтавщина, а в червоній залишилося 10 областей.
Навчальні заклади у жовтій зоні працюють очно за умови 100% вакцинації працівників. Проте їх закривають, якщо на самоізоляцію потраплять понад 50% учнів та співробітників. Крім того, в жовтій зоні під забороною масові заходи, а міжобласні та міжнародні перевезення, як і раніше, доступні лише за наявності сертифікату про щеплення. Врятувати життя відсканувавши QR-код. Літні люди, а також хворі на епілепсію, діабет чи амнезію, тепер безпечніше можуть пересуватися містом. У разі несподіваного приступу допомогти їм можна через спеціальний соцбраслет на руці. Часто густо непритомних на вулиці сприймають за нетверезих, натомість такий браслет засвідчить. Людині потрібна допомога і важлива кожна секунда. Відсканувавши QR-код, можна дізнатися, які ліки приймає людина та кому з її близьких можна зателефонувати. Як працює соцбраслет? Дивіться далі. Група крові, дані про алергію та навіть показання до ін'єкції інсуліну. Ця та інша інформація тепер у дідусів та бабусь на зап'ясті. Підопічним соціальних тирцентрів Дніпра роздали спеціальні браслети з QR-кодом. Ці пристрої стануть у пригоді, якщо людині посеред вулиці зненацька стало зле. За допомогою телефону можна відсканувати QR-код і отримати повністю інформацію про власника браслета. Прізвище, ім'я, по батькові, довірені особи, родичі. Яка хвороба переслідує людину, яка є алергія, які основні препарати сьогодні приймаються цією людиною. Пані Наталія на здоров'я не скаржиться, але про всяк випадок браслет наділа. Йде діло к старості, все може бути, так що браслет завжди – це нужна віща. Пані Юлія Вікторівна інсулінозалежна. Жінка каже, завдяки даному браслеті тепер може сміливо гуляти містом. Бо якщо стане зле, їй зможуть викликати швидку або повідомити про стан родичам. Номер довіреної людини також у браслеті. Я вказала діабет, тому мало якась кома або що, зразу побачить, що діабет, мене можуть вивезти із цього стану. Я дуже рада, що в мене зараз є такий браслет. І мені любу хвилину можуть допомогти. Соцбраслети – благодійна ініціатива громадської організації «Фонд соціальних ініціатив». Поки що їх виготовили 600. Їх розподілили серед територіальних центрів Дніпра. Там пристрої можна й отримати. Кожен, хто отримує браслет, він підписує обов'язкову згоду на обробку своїх персональних даних. Ми зібрали інформацію, в першу чергу, хто більш активний і у кого є такі важкі хвороби. Соцбраслет унікальний, кажуть автори проєкту. Аналогів в Україні немає. Ольга Величко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Яскравий та довгоочікуваний у Старих Кодаках відкрили новозбудований дитсадок. Його спроєктували за сучасним дизайном та звели на місці пустиря. Всередині – просторі світлі ігрові та затишні спальні. На дворі – зручні та безпечні майданчики. Більше у сюжеті. Вихованці нового дитсадка у Старих Кодаках вже оцінили ігрові спальні, їдальню, дитмайданчики. Очень класний садик, прямо різноцвітний, навіть більше цвітов, ніж радуги. У нас в садике багато ігрушок, нові кроваті, стіни, ковики є. У нас садочок радісний, веселий, і ми любимо його. У захваті від новенького дитсадка й батьки, дідусі та бабусі. Это сделано на совесть, это сделано хорошо, это сделано современно, это сделано удобно для детей. Продуманы мелочи, поручни, лампы, все-все-все сделано для детей. И это, конечно, не может не радовать. Я думаю, что вся область по-хорошему будет завидовать нашим детям, потому что такой садик – это действительно подарок для всех жителей села. У закладі – різнобарвні килими з дитячими малюнками. На першому поверсі для найменших вихованців – підлога з підігрівом. Окрім цього, будівля оснащена вентиляцією із системою кондиціювання, яка взимку підігріватиме повітря, а влітку – охолоджуватиме. Дитсадок забезпечили й усім необхідним устаткуванням – телевізорами, яскравими меблями, іграшками, методичними матеріалами. Для фізичного розвитку та творчості малюків – велика універсальна зала. Там зробили акустичну стелю для звукоізоляції. Працюватимуть і гуртки англійської мови та хореографії.
дітям тут цікаво. І ми підбирали такий колектив, який би не просто були такими педагогами, які знають там програму, а щоб це були люди, які емоційні, які люблять дітей, в яких є бажання зробити цих дітей щасливими. І я впевнена, що от всі діти, які ходять до нашого дитячого закладу, будуть неймовірно щасливими. Будівля інклюзивна. На входах пандуси, всередині ліфт. На території закладу висадили дерева, проклали доріжки, установили лави. А також звели яскраві майданчики із безпечним покриттям, альтанками, каруселями, гойдалками. І це дуже приємно, що такі нові учбові заклади є по всій Дніпропетровщині. Ми будуємо з нуля дитячі садочки, робимо капітальні ремонти шкіл. І все це завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Але це все тільки початок. Ми продовжуємо далі. Загалом Старокодацький дитсадок може прийняти 80 малюків. Галина Ізмайлова, «Опеньюз», телеканал «Відкритий». Підведуть воду, а згодом оновлять лавки та урни. У сквері Героїв на житломасиві «Перемога» у Дніпрі облаштовують сучасну систему поливу. Місцеві розповідають, давно просили провести воду до їхньої зеленої зони. Ще декілька років тому на місці скверу були самі чагарники, тож люди самотужки почали облагороджувати ділянку, висаджували дерева, кущі та квіти. З часом сквер Героїв став просто невпізнаним, він став справжньою візитівкою житломасиву. Люди приносили, самі робили проєкт, самі робили дизайн, приносили люди рослини. Ну і в результаті вийшло дуже красиво. І стали писати в Фейсбуці, що райський уголок на Побєді. Здесь на самом деле були здачі, люди приносили дуже хороші рослини. Вот, и цветы, здесь весной вообще такая красота была. И мы обращались, что нужен полив, потому что люди шлангами, ведрами носили воду для того, чтобы эту территорию как-то привести в порядок. Работы начались буквально там тиждень тому. Почали влаштовувати тут 800 квадратних метрів цієї зеленої зони. Буде влаштовано 100 метрів водогону. І також буде влаштовано два колодці для розподілу цієї води по цій території. Мурал з історією. Витвір мистецтва з'явився на звичайному газовому пункті на проспекті Пушкіна, 75 у Дніпрі. Мета проєкту – привернути увагу суспільства до проблеми сирітства. Що зобразив художник та як це може допомогти – дивіться у нашому сюжеті. Хлопчик та дівчинка на тлі осіннього пейзажу. Перше, що бачиш, проходячи повз музичну школу номер 3. Важко повірити, але ще місяць тому на місці муралу була звичайна сіра стіна газового пункту. Творив арт-об'єкт художник Олексій Бутенко. Починав я, звісно, з головних героїв. Це центр композиції. І тому я вважаю, що йому найбільше треба було приділити уваги. Найбільше часу, мабуть, на них витратив, на цих діточок. Потім плавно йшов сюди, двері я в останню чергу вже малював, потім темну сторону. Ця композиція не просто яскравий малюнок. Через неї митець прагне привернути увагу до проблеми сирітства. В центрі сюжету діти, вони відображують як суспільство. І сюжет розділений на два ймовірних варіанти розвитку суспільства. Так, зліва можна побачити щасливе життя з батьками, а праворуч – повну протилежність. На реалізацію автору знадобилося кілька тижнів роботи та більш ніж 5 літрів фарби. До створення арт-об'єкту долучився і Дніпрогаз. Наша роль була не глобальною. Ми підготували поверхню для нанесення малюнку. Проблема була в тому, щоб підготувати її якісно, аби цей малюнок довготривалий час був збережений і закупили необхідні розхідні матеріали. Яскравий мурал знаходиться між двома школами – музичною та загальноосвітньою. Тому поціновувачів вистачає. Семирічна Олександра каже, зображення не тільки піднімає настрій, але й краще налаштовує на навчання. Дуже красивий, дуже яркий. І коли йдеш, то тоді ти не плачеш, і ти дуже радісний. І прям більше в школу хочеться йти, так? Ми первоклашки, тому коли ми прийшли в сентябрі, тут ще нічого не було.
Вот, и за вот эти месяцы осенние оно появилось, причем так быстро, неожиданно, нам понравилось, конечно. Ты идешь и радуешься, просто улыбнулся этой картинке. Доповнює проєкт QR-код, розташований під центральним зображенням. Завдяки ньому кожен охочий може легко долучитися до благодійності та допомогти сиротам. Дар'я Пшеніша, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Краплина добра, волонтерська хроніка. У Слобожанському презентувала книгу про волонтерів. Авторка – почесна громадянка громади та волонтерка з досвідом Надія Таршин. На творчий вечір завітала і знімальна група «Відкритого». З нагоди Дня ЗСУ та Міжнародного дня волонтера в Центрі культури та дозвілля «Слобожанський» творчий вечір поетеси та волонтерки Надії Таршин. 7 років свого життя жінка присвятила допомозі хлопцям, які боронять східні кордони України. На більш ніж 200 сторінок книги авторка зібрала спогади про поїздки, підтримку бійців та волонтерський почин. Каже, згадала всіх, хто долучився до доброї справи. Сподівається, своєю книгою надихне оточуючих на волонтерство. Щоб ця книга була мотиваційною, щоб вона, коли хтось подивиться і подумає, а чого ж я сидів всі ці роки і нічого не робив, а може і мені потрібно щось робити. Учасниця Революції Гідності у Дніпрі та в Києві – одна з ініціаторок створення громадської організації «Патріотичне об'єднання Оріяна». Надія Таршин – серед тих, хто підтримував на передовій Миколу Плахтіна. Військовослужбовець каже, завдяки турботі таких небайдужих знаходив сили боронити рідну землю. Це їжа, це ковбаса, сало, цукерки, чай, кава, цигарки. Це оце саме основне. Носки, рукавички, шапки. Оце саме основне, що потрібно, в принципі, на теперішній момент в армії. Географія волонтерської місії пані Надії – десятки населених пунктів у зоні операції об'єднаних сил. Серед них – Новотошківка, Золоте, Верхньоторецьк, Авдіївка, Красногорівка, Мар'їнка, Новотроїцьке. Ми ж ради чогось це все розпочинали, значить і повинно бути, і будемо підтримувати. Будемо підтримувати, скільки наших сил вистачить. На презентації книги захисники, однодумці та ті, кого своєю працею заразила Надія Таршин. Кажуть, не могли стояти обабіч, коли у змозі допомогти. Це десь якийсь поклик серця і так далі. Це коли ти не можеш цього не робити. Тут навіть немає такого моменту, треба, не треба, хочеться, не хочеться. Людина відчуває якусь необхідність допомогти. У Слобожанській територіальній громаді підтримують та заохочують волонтерські ініціативи. Це дуже важливо для громади, коли є такі люди, які можуть дійсно згуртовувати людей для таких вчинків, для допомоги нашим хлопцям на передових. Гості вечора поклали квіти до меморіалу пам'яті і згадали синів та доньок України, подвиг яких навічно залишиться у пам'яті нашого народу. Серед них і 5 земляків Слобожанської громади. Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Кіно «Зняти дітьми». У Дніпрі відкрилася творча лабораторія на честь відомого дніпровського фотографа Марлена Матуса. Проєкт «Матус Лаб» зібрав десяток творчих команд з України та з-за кордону. До 8 грудня кожна презентує авторські фільми, потім їх аналізуватимуть. Інші учасники та журі – корифеї кіно і телеіндустрії. У творчій лабораторії проведуть 3 майстер-класи для аматорських дитячих кіностудій. Які стрічки фільмують діти – дивіться далі. Півстоліття тому Марлен Матус створив першу українську анімаційну студію у Дніпрі. У ній створювали фільми й діти. Стрічки почали помічати та відправляли на міжнародні фестивалі, а студія перетворилася у дитячий кіноцентр «Веснянка». У 1990-му він став знаменитим. Вогонь творчості запалюють і понині, і вже командами. Показати свої фільми приїхали діти аж із Буковини. Вони привезли з собою 4 різножанрові ролики – лайфсторі односельчан та про вплив гаджетів. Сам процес створення фільму займає багато часу, тому що потрібно розробити ідеї, придумати сюжет, розробити сценарій, подумати над тим, як це все правильно подати, щоб глядач зрозумів суть того, що ми хотіли донести. А от павлоградська команда зняла соціальний ролик про шкоду паління. Ми їм закликаємо підлітків не курити, звести гарний спосіб життя.
демонстрували фільми та обмінювалися досвідом і 2020 року під час першого міжнародного фестивалю дитячого кіно імені Марлена Матуса. Тоді до Дніпра завітали 12 команд, привезли з півсотні різножанрових роликів. Цьогоріч фест трансформували у творчу лабораторію. Тут від нас вимагається вже не тільки творчий підхід, а дещо й науковий. Коли будь-який митець дивиться на роботу свого колеги, він її дивиться і оцінює таким чином: о, здорово, і я так хочу, і я буду робити так, як оце. Або ні за що, та якась ерунда. Цьогоріч творча лабораторія об'єднала зо 200 талантів з різних куточків України та світу. В цьому році це буде творча лабораторія. І сюди буде 12 студій, 3 з-за рубежа. Вони прислали свої роботи. Це з Грузії, з Ізраїля, з Естонії і 9 студій на Україні. Дітей вони поселяються, їх вони кормять, ми побачимо. І найголовніше, тут мастер-класи. Ми пригласили дуже цікавих спікерів. Головна мета творчої лабораторії дитячої кіноіндустрії – налагодити контакти між студіями Дніпропетровщини, України та зарубіжжя. Діти бачать, що вони не самі такі, що теж є люди, яким так само це цікаво. Вони ці кілька днів, але вони в абсолютному контакті одне з одним. Вони спілкуються, вони надихаються. У творчій лабораторії Matus Lab також обговорюватимуться нові тренди, стилі, режисерські прийоми, проблеми дитячої кінематографії та анімаційного мистецтва. Лада Донець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Святковий стіл, гуляння, шампанське та салюти. Попри наполегливі поради фахівців не використовувати піротехніку, Новий рік без неї не обходиться. У результаті додається роботи лікарям та рятувальникам. Правильний вибір фейерверків, петард або бенгальських вогнів не лише захистить домівку, а й збереже здоров'я, кажуть експерти. Найголовніше – її слід купувати у спеціалізованих магазинах. Найперше – слід звертати увагу на термін придатності і упаковку. Вона має бути цілою та неушкодженою. А написи, малюнки на ній без розводів. В іншому випадку короб побував під дощем або снігом, і салют може таїти небезпеку. Незайвим перевірити й позначку, що підтверджує якість і класна безпека. Крім того, перед використанням варто вивчити інструкцію. Як запускати салюти та фейерверки, аби все навкруги не спалахнуло, у прес-центрі відкритого розказав Сергій Качан, провідний інспектор рятувальної служби області. Обов'язковому порядку перед використанням вивчіть інструкцію, прочитайте, як його використовувати, як його правильно встановити. Там є завжди напрямок виліту заряду, тобто правильно його встановіть. Встановіть його так, щоб він не був близько до житлових будинків, до дерев, до лінії електропередач, до різних автомобілів. Самі відійдіть на безпечну відстань. Стінка на стінку у такому форматі пройшов заключний, найбільш видовищний 7-й етап дитячої ліги дзюдо Дніпра. На татамі вийшли 12-річні юнаки. Медалі турніру розіграли 13 команд – Дніпра, Нікополя, Харкова, Кам'янського і Кривого Рогу. Хто з них здобув головний трофей – далі у сюжеті. 12-річний дніпровський дзюдоїст Матвій Гудков на рідному татамі виклався 100%. Юнак не підвів своїх тренерів і партнерів та допоміг другій команді обласної ДЮСША посісти друге місце у змаганнях «Стінка на стінку». Всі ми підтримували друг друга. Я рад. Те, що я хотів, у мене вийшло виконати. Я доволений своєю боротьбою. Натомість у фіналі господарі поступилися явним фаворитом турніру – команді з Харкова. У вирішальній битві дніпровські дзюдоїсти програли міцному супернику із рахунком 0-10. Радісний і щасливий капітан переможців Георгій Адамовський ділиться, від боротьби отримав неабияке задоволення. Це було дуже здорово. Я дуже щасливий за свою команду, що ми виграли 10-0. Це дуже добре. Треба в своє удовольствие боротися, щоб, не важливо, програв ти чи виграв. Просто своє удовольствие.
Тренер гостей Антон Логачов підкреслив завжди високий рівень дитячої ліги дзюдо Дніпра та зізнався, заздалегідь наполегливо готувалися до змагань. Я часто їжджу к вам в город, привожу сюди дітей, привожу сюди різні возраста. Мені подобається, як проводять тут соревновання, організація, конкуренція. Тобто, якби ми завжди готові прийняти визов. Бронзові медалі турніру завоювали команда спортивного клубу «Дзюдо 80» та перша команда обласної ДЮСШ, яка із рахунком 6-5 здолала тайфу дзюдо. Героєм цього бронзового протистояння став капітан команди Кирило Ворон. В останній схватці, рішаючій за третє місце, у нас був счет 5-5, і була жеребьовка, і вибрали мою категорію. Я, по суті, витащив третє місце. Наставник господарів Ілля Чимчіурі не розчарований результатом, проте зазначає, юним дніпровським дзюдоїстам є куди рости. Команди були дуже сильні команди, мощні, особливо я хочу відмітити, це харківська команда, які приїхали, я не знаю, може вони приїхали з збірною, і тому на цьому фоні поки ми виступали Харкову. Командна ліга – це дуже важливо, тому що командне соревнування – це таке, більше піднімає духа спортсменів, тренерів і більше такої емоції. За підсумками усіх семи етапів дитячої ліги дзюдо, найкращим серед спортивних клубів став дзюдо Дніпро, а серед спортивних шкіл – обласна ДЮСШ. У Федерації дзюдо Дніпропетровської області констатують, щороку дитяча ліга дзюдо для хлопчаків є трампліном у великий спорт. Ці соревнування нам вдалися, нам вдалося провести всі сім етапів, вони були достатньо представительними, і це ще й підтверджує те, що зараз в фінальному етапі теж боролися 134 спортсмена. Ребята довольно неплохо выглядели, как для своего возраста. Безусловно, сегодня выделялись харьковчане. Видно, что они более в лучшем накаті. Чемпіони і призери змагань повернулися додому не з порожніми руками. Кожен з них від організаторів турніру отримав медалі, кубки та цінні призи. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». І корисна інформація наостанок. У Дніпрі з 8 по 30 грудня змінять рух маршрутки. Номер 39, 58, 141, 156, 156А. Це пов'язано із ремонтом дороги на вулиці Гвардійській. Про це повідомили в Департаменті транспорту та транспортної інфраструктури міськради. Автобуси об'їжджатимуть вулицею Деревлянською. Враховуйте це під час планування поїздок. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Залишайтесь відкритим, нехай у ваші двері стукають тільки добрі люди, цікаві події та гарні новини.